Отут ми виявили сховок, дуже цікавий. Бачите, такий великий кошик, це для дога. Нам подарувала одна голландська організація паркан, і який ви бачите, тут ми оточені цим парканом новим. І от цього прекрасного кошика для дога, лежаночка, так? Ну, звичайно, для котиків це прекрасно. От вони зараз лежать на сіні, яку мені часто зоопарк дає з своїх сіносховищ, так? Сіно, солома. Сіно, звичайно, не такий матеріал, але зараз от сіно. Ми його скоро поміняємо на солому. Ото на задньому плані вушко. Вушко! О, відгукнувся. А на передньому плані марбл. Зверніть увагу, що в марбла нормальні очі, так? Дуже багато зусиль було вкладено в те, щоб порятувати його одне око. Це котик такий, він там Інстаграм, там Твіттер, все, що треба, все в нього було схвачено. Величезні кошти були зібрані на діагностику цього кота. Ми побували навіть в Глевасі, у відомого онколога. І ми його врятували, врятували навіть йому зір. От. І він такий тепер тут насолоджується життям. Він дуже багато часу провів в боксі. Він нервував, він нас дряпав. І зараз він навіть в хатку не хоче заходити. Він дуже багато часу проводить от саме тут, на цьому сіновалі своєму.